Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Урочиста посвята першокурсників-медиків відбудеться сьогодні в Івано-Франківську о 10-й годині. Захід триватиме на площі Бастіон. Там збереться більше тисячі першокурсників Івано-Франківського національного медичного університету. Найбільше свято для нашого університету, та, мабуть, для спільноти міста. Завтра о 10-й годині тут, на Бастіоні, ми будемо проводити засідання вченої ради урочисте, яке буде присвячене посвяті першокурсників, студентів вже Івано-Франківського національного медичного університету. Це дійсно величне свято для нас, для дітей, які поступили, для їхніх батьків. І завтра вони стануть студентами і підуть у незвіданий світ вивчення такої складної науки, як медицина, і збереження здоров'я наших громадян. Мабуть, залишилось тільки дві професії в нашій державі, де дають клятву. Завтра вони будуть давати клятву студента, а після завершення вони будуть давати клятву Гіппократа, тобто це клятва лікаря. В Івано-Франківській області бейбі-боксів поки немає, хоча з 1 вересня уряд повинен забезпечити новонароджених малят так званими пакунками малюка. Докладніше дивіться в сюжеті. Про подарунки від держави Галина Васильєв уже чула. Залежить, що вони там дають. Це не знати, чи це якісь нормальні речі, чи там всякі ці пленки, чи що вони, але я думаю, що кожен би згідний був на те, щоб давали гроші. У обласному перинатальному центрі поки бейбі-бокси не отримали. Головний лікар каже, краще, коли б майбутні мами приходили до лікарні уже з ними. Є така ідея спеціалістів, неонатологів, що ліпше б цю роздачу проводити в амбулаторних умовах до поступлення на пологів, щоб жінки вже були готові і мали готові ці бебі-бокси для при поступленні на пологів. Ірина народжуватиме вдруге, тому вже точно знає, що їй необхідно. Краще було, щоб держава виділяла кошти на дисконтну карточку, щоб була якась, наприклад, система магазинів, ланцюжок магазинів, які ти можеш підібрати. Тому що в нас вже є якісь речі, то щось потрібно, щось не потрібно. Тому було вигідніше і краще, щоб батькам надавали можливість обирати самим. Аналітик Остап Бринський каже, пакунки малюка доведеться ще почекати. Крім Києва, жодна з обласних адміністрацій не оголошувала, чи департаментів не оголошували закупівлі. І, власне, поки що на 1 вересня, як ми бачимо, пакунок малюка ніде поки що не буде вручений, перший пакунок, я так розумію. Тому що навіть якщо він буде вручений, то всі будуть розуміти, що це відбулося в обхід закону про публічні закупівлі. Керівництво обласного департаменту соціальної політики поки ситуацію не коментує. Причини неотримання медичними закладами бейбі-боксів. Наразі з'ясовують причини проведення тендерів по закупівлю місту цих пакунків. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, Ігор Попик, ЮА «Карпати». Ну і громадське обговорення щодо пропонованих змін до генплану міста відбудеться сьогодні в Івано-Франківську. Свої пропозиції івано-франківці мали можливість внести до 23 серпня. Розроблений проект коштував місту 800 тисяч гривень. Зроблявся Київським інститутом Діпромісту, і на даний час вони вже його, скажімо так, розробили проект і подали нам. Згідно законодавства, то ми повинні пройти процедуру збору пропозицій громадськості, громадські слухання провести. Ми їм всі пропозиції будемо надсилати, і вони, як проєктанти, будуть розглядати кожну з них на предмет відповідності державним будівельним нормам. Початок обговорень о 18-й годині у приміщенні залу засідань Івано-Франківської обласної ради. До слова, попередній генплан Івано-Франківська був затверджений ще у 2001 році. У мене наразі все. В студії був Андрій Паньків. Надалі передаю слово моїм колегам, ведучим програми «Карпатський ранок» Сергію Лазановському та Наталії Цепліцькій. А наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Залишайтеся з нами.